Радіо НВ. Година економіки. На Радіо НВ. Павло Шеремета. Економічний прорив. Добрий вечір, це Павло Шеремета. 20.05 у Києві. Понеділок, як завжди, економічний прорив на Радіо НВ. Оце вже точно, що thanks God it's Monday. Дякуємо Богу, що це понеділок, і неділя завершилася, і вибори завершилися, як мінімум національні. Про місцеві давайте ще поки що не будемо говорити, вони там тільки натяки йдуть, ось, і причому я так розумію, що це вони є неконституційні. Ось, ну але зосередимося сьогодні на національних. В студії Валерій Пекар, я думаю, я сумніваюся, що є в країні кращі люди, кращі аналітики, ніж Валерій, для того, щоб в економічному прориві в програмі підсумувати результати виборів. І запитання, яке ми ставимо, Валерію, добрий вечір, є ці вибори і президентські, і парламентські, бо їх фактично, я думаю, що їх треба розглядати разом. Це була, напевно, третя серія, третій тур, так як, власне кажучи, тепер правляча партія так це і подає. Чи вони наближають економічний прорив, чи вони віддаляють економічний прорив? І перед тим, як ви висловите свою думку, я не знаю, може напівжартома, я хотів між цей ролик поставити ще 22 квітня, але щось я забув його поставити. Я сьогодні поставив в себе на сторінку, я нагадав, я його бачив в програмі Фаріда Закарії GPS, він це на телеканалі CNN, він показував десь, може, місяць-два місяці тому. Голландський приматолог Франц де Вал, його звати, ну, він професор університету Еморі, так сталося, що я його закінчую, я думаю, що це, напевно, єдина причина, чому я про нього згадав, про це відео. О, зробив такий експеримент. Значить, він в дві прозорі клітки, це треба дивитися, але якщо, друзі, зайдіть до мене на сторінку на Фейсбук, якщо там Радіо НВ захоче поширити, він пошириться також, поки що це в мене на сторінці. Дві мавпи сидять в прозорих клітках, і їх годують огірками. Огірок є огірок, як там, як цей професор каже, що це просто, ну, фактично вода з таким невеличким смаком, там особливо смаку немає, якби мавпам це не дуже подобається, але більше нічого немає, є тільки огірки, одні дають, другі дають, між іншими, а їм треба ще віддати за це камінчик, тобто вони дають камінчик, їм дають огірок. Ось, і все йде добре, поки другі мавпі не дають виноградину. І перша це бачить. Виноградина, звичайно, набагато смачніша, ніж огірок. Вона це бачить. І вона вимагає, не тільки вона вимагає виноградину від дослідника, їй дають ігрок, вона бере цей ігрок і кидає його назад, і б'є, ламає цю клітку, словом, робить скандал. Ось, я хотів сказати, що вона робить, подивіться на сайт ЦВК, ось, ну, але я так вирішив не робити, я скажу, подивіться відео. Валерій, що це в нас було протягом кількох місяців, на ваш погляд? Добрий вечір всім. Я хотів би підтвердити, що це початок великого прориву, тільки ми не знаємо, в якому напрямку. Чи це є прорив вперед, чи це є прорив назад. І мені здається, що на сьогоднішній день ніхто не знає, включно з паном президентом, куди це прорив. Давайте спробую пояснити. У нас є вперше за фактично всю історію Незалежної України, така надзвичайна концентрація влади. Останній раз така концентрація влади була ще до існування України, в часи комуністів, коли, власне, в Конституції було записано, що комуністична партія є керівною. І тоді було 239 депутатів, відома група, це, по суті, те, що є зараз, навіть трошки менше, зараз буде більше. Зараз буде більше, ніж було комуністів в першому українському парламенті. І це означає, що маючи таку силу людей, таку страшенну купу людей, можна робити просто будь-що. А залучивши ще якусь кількість самовисуванців, можна навіть і Конституцію змінювати в будь-якому напрямку. Тобто всі важелі управління сьогодні опинилися в руках однієї команди. І тепер є дуже хороше запитання, куди ми попливемо з цією командою? Куди наш «Титанік» попливе з цією командою? Бо в них самих немає плану. А чому ви думаєте, що це «Титанік»? Я думаю, що це «Титанік», тому що
десь на нижчих поверхах вже розуміють, що трошки вже вода хлюпає, а на вищих зараз вимагають шампанського. І це нагадує, а в рубку забігли діти. От десь така ситуація. А капітана нема. І вони граються. От, а... І... Вони такі щасливі. Да, і всі щасливі. Багато, стільки багато апаратури. Отже, якщо серйозно, без жартів, то зараз є фактично два сценарії. Умовно називаємо їх умовно Словаччина і Венесуела. Венесуелу всі більш-менш знають. Там дійсно була сконцентрована влада в руках президента. І вона була сконцентрована для того, щоб втілювати реально популістські дії. Соціалістичні. Хуго Чавес і потім Мадуро. Соціалістичні, це, я думаю, що навіть нашим слухачам, значна частина яких знає, що таке соціалізм, це слово не дасть повне уявлення про те, що відбувалося там. Я скажу так, що уряд зменшує примусово ціни в магазинах, для того, щоб ціни були доступними. Звичайно, що в магазинах все зникає після того. Уряд друкує гроші. Уряд друкує багато грошей. В такій кількості, що вони просто лежать реально на землі, ніхто не піднімає, тому що воно того не варте, щоб нагинатися. І так далі. І нагадаю, що зараз мінімальна зарплата в Венесуелі $8. Тобто, чи люди знали, куди вони йдуть? Так, вони знали. Вони знали, вони хотіли впровадити таку модель економіки. І на сьогоднішній день, звичайно, що венесуельці – то є бідні, нещасні люди, які за будь-яких умов намагаються виїхати кудись, просто щоб поїсти в будь-яку сусідню країну. А інша історія – історія Словаччини. Словаччина, Польща, Угорщина і Чеська Республіка одночасно позбавилися комуністичного управління. І після того Польща, Угорщина і Чеська Республіка дуже швидко зробили перші кроки на шляху реформ. Нам більше відомий польський досвід. Колись, я пам'ятаю, ми ще думали, що от Польща і Україна приблизно на тому самому рівні розвитку, навіть Україна більш розвинена в промисловому плані, але потім пройшло більше 20 років, ми зрозуміли, що треба було не тільки рівень розвитку промисловості брати, а ще й ментальність населення, а ще і позитивну, чи нейтральну, чи негативну роль церкви, в польському випадку дуже позитивну для єднання суспільства. Залишки пам'яті про державні інституції і багато інших факторів, які не є суто економічними. Я б ще додав, що це там страх просто. Це на якомусь такому останньому внутрішньому, я не можу казати генетичному рівні, страх перед знову розділенням Польщі, страх між двома імперіями. У нас так само є такий страх. У нас так само в Україні є страх розділення. Він тепер з'явився. Ось його не було ще. Мені здається, що на такому рівні в кінці 80-х, на початку 90-х, якраз його й не було. Так, а зараз він не є. Це такий позитивний страх, бо він нас рухає, примушує рухатися кудись. Mm-hmm. А Словаччина застрягла. Mm-hmm. А Словаччина застрягла, бо там різні приходили партії до влади, які не дуже хотіли кудись рухатися. Мечер. І Словаччина застрягла приблизно так, як застрягла Україна. І в якийсь момент народу це дуже сильно не сподобалося, і народ обрав людей, які дуже сильно сконцентрували владу і зробили дуже швидко всі необхідні зміни. Словаччина догнала, а десь, може, навіть і перегнала по якихось показниках інші країни, тому що, наприклад, угорці зараз їдуть в Словаччину працювати, чимало їх. Словаччина ввела євро, чого немає ні в Польщі, ні в Угорщині. І в Словаччині є виробництво, чого часто немає в інших країнах, туди інвестиції саме в виробництво пішли, а не в логістику і не в сервіс. Отже, є історія концентрації влади і потім дуже позитивного прориву до економічних вершин. Є історія концентрації влади і далі прориву назад у минуле, де ми вже були, задля того, щоб зберегти владу і задля популярності. Я б сказав, дешевої популярності. Але насправді це дуже дорога популярність, вона дуже дорого стала країні і її мешканцям. І тепер питання, а що ми будуємо? А що, як, власне, як збільшити ймовірність? Яку країну хочу побудувати ці люди? У мене є, власне, рецепт. Ми розуміємо, що люди, які прийшли в парламент сьогодні, ці 249 чи 250, скільки тих там людей, які прийшли під зеленою парасолькою в парламент, значна частина цих людей не має власного контенту, вони порожні. Там є люди різних професій, і я вважаю, що там серед них, наприклад, є тамада, і це не гірша професія, це, можливо, навіть краща професія, бо тамада міг би бути спікером парламенту спокійно. А там є люди, професії, які менш придатні до державного управління. І так чи інакше цю політику будуть визначати декілька людей.
декілька людей, ніхто не знає, яку політику вони будуть визначати, не тому, що вони самі не знають. Я думаю, що вони самі щось все-таки знають, але як вони провели президентську кампанію і парламентську кампанію, обіцяли все всім. Це дуже хороша така стратегія проведення виборів, коли ти трошечки говориш позитивного, трошечки мед на вуха правих підприємців, їм кажуть, що у нас, ми позакриваємо всі економічні підрозділи в Службі безпеки України, які кошмарять бізнес. А потім в цей же час вони кошмарять бізнес, тому що ти кажеш місцевим мешканцям в промисловій зоні, що це заради вас, тому що у вас страшенні викиди, а вони не хочуть дотримуватися закону, що насправді правда, там страшенні викиди. Але ми ж знаємо, що там та справа, з якою прийшли, вона не має до того стосунку. Трошечки кажеш щось таке, щоб приємно було проросійським виборцям, трошечки так, щоб приємно було проєвропейським виборцям, трошечки антикорупційним виборцям. Всім трошечки розказав щось хорошого, і всі проголосували. А тепер питання, що з того буде втілено? І моя відповідь на це запитання лежить не в парламенті, воно лежить в уряді. Критичний момент, за яким ми всі мусимо слідкувати, і в першу чергу український бізнес мусить слідкувати, це уряд. Є насправді два сценарії. Дуже просто. Є сценарій, те, що називається політичний уряд. Іноді ще це називають коаліційний уряд, тому що створюється коаліція, яка призначає уряд. Але зараз у нас нема коаліції, у нас однопартійна система, однопартійна більшість. Це означає, що це просто політичний уряд, простою мовою роздати портфелі ключовим людям своєї команди і насолоджуватися життям. Тут є декілька проблем. Перша проблема полягає в тому, що економіка знаходиться не в тому стані, коли можна насолоджуватися життям. Треба робити дуже болючі реформи, інакше наступного року все страшенно завалиться. І я думаю, що всі це розуміють. Друга проблема полягає в тому, що таким людям ніхто не дасть грошей. А нам дуже потрібна підтримка міжнародних фінансових інституцій і загалом західних партнерів. Третя проблема полягає в тому, що такий уряд друзів і кумів, він не захищає президента від критики. Він фактично є прозорим, він пропускає всі стріли народного гніву і незадоволення в бік президента, бо це ж його друзі. Сказати президентові, що цар хороший, бояри погані, поміняй їх, не можна, тому що це не бояри, це близькі друзі, члени сім'ї, фактично члени команди. Ще є декілька інших проблем, чому така штука не працює. Загалом, політичний уряд дуже добре працює в зрілих демократіях, коли є партії, в яких є прозоре фінансування, в яких є внутрішньопартійні школи, в яких є система підготовки і підняття найкращих, найдостойніших, найчесніших і найпрофесійніших людей з низів нагору. І є незалежні суди, які обов'язково посадять за грати кожного, хто буде виходити за рамки межі закону. І так далі, і так далі. Коли є політичні партії, як сталі інституції. У нас немає політичних партій, як сталих інституцій. А що стосується «Слуги народу», тому розумію, що вона взагалом була на швидку руч зліплена з напіввипадкових людей протягом буквально 2 місяці. І тому у нас така штука працювати не буде. Це буде приємно для міністрів такого уряду, але недовго. Далі їх просто винесуть. Причому винесуть ті же люди, які за них голосували. Тому що в нашій країні, в країні вільних людей, на відміну від інших країн нашого регіону, телевізор може перемагати холодильник недовго. Потім холодильник переможе. І є підхід професійний. І ми поговоримо про професійний підхід після короткої паузи, тому що я так розумію, що ви хочете достатньо широко і глибоко про нього розповісти. Ось, бо я сам хочу, щоб ми про нього ширше і глибше поговорили. У нас просто замало часу, у нас 45 секунд залишається. Ось, і крім того, ми зателефонуємо в другій частині програми. Ми зателефонуємо одному з ймовірних депутатів-мажоритарників від «Слуги народу», так що, можливо, запитаємо його, наскільки ці прогнози він розділяє. Це буде Олексій Мовчан. В третій частині ми зателефонуємо підприємцю відомому у Львові Ярославу Рощишину, нашому спільному другу, який переміг від партії «Голос». Ось в студії у нас Валерій Пекар, підприємець і викладач як мінімум 2 шкіл, бізнес-шкіл Кемеренської бізнес-школи, Львівської бізнес-школи. Залишайтеся з нами, це радіо НВ, дізнайтеся нове. А ми йдемо на інформаційну паузу.
Павло Шеремета. Економічний прорив. Ми продовжуємо. Громадський активіст, співзасновник «Нової країни», викладач кількох бізнес-шкіл Валерій Пекар в студії. Напевно, один з найкращих, найцікавіших співрозмовників, щоб проаналізувати результати виборів, тих, які були в країні протягом останніх кількох місяців. Валерій розказав про два сценарії, словацький і венесуельський. Ми всі хочемо словацький, ми не хочемо венесуельський. Потім він сказав про два варіанти формування уряду. Один політичний, не дуже привабливий. Який є другий хороший, привабливий варіант створення уряду, Валерію? Власне, другий варіант – це професійний уряд. Це коли уряд складається з незалежних професіоналів, які приходять для того, щоб зробити реформи, які не мають особистих політичних амбіцій, які негайно підуть після того, як зроблять свою не дуже чисту, скажімо так, брудну справу, тому що розгрібати конюшні, розгрібати стайні завжди є не дуже чиста, брудна робота, які мають високий авторитет в експертних середовищах, в громадянському суспільстві, серед західних партнерів. І насправді такі люди є в країні. І що це означає? Я ще не згадав дуже важливу розбіжність між політичним і професійним урядом. Для того, щоб впоратися з тими проблемами, які сьогодні має країна, тими викликами, нам потрібні не просто хороші фахівці, нам потрібні найкращі фахівці. Найкращі фахівці не прийдуть до будь-кого працювати в уряд. Не до будь-якого від прем'єр-міністра вони прийдуть, і не до будь-яких міністрів. І найкращі міністри не зберуться навколо політичного чи посереднього прем'єр-міністра. Отже, професійний уряд – це означає професіонали, які обираються за свої професійні якості, які після того ніколи не повертаються в політику, маючи просто нульовий рейтинг і ненависть всього народу, тому що народ не любить лікуватися, а треба лікувати країну. Тут ще й хірургія потрібна. Так, просто... А народ не любить... Удивіться, що як народ ставиться в середньому до стоматологів. От потрібна дуже болюча операція. Я дещо знаю про це. Да. Я про стоматологів. І, власне, а ми ж насправді не знаємо, можливо, нам і проктологи потрібні так само, тому що в нас все болить. І такі люди в країні є. Більше того, в Україні є реально позитивний досвід роботи таких людей. Я хочу згадати, як в 2014 році, восени, маючи досвід першого уряду, політичного уряду Арсенія Яценюка, тоді півсотні організацій громадянського суспільства закликали не повторювати більше після парламентських виборів 2014 року, не повторювати такої помилки і призначити професійний уряд. Більше того, ми навіть зробили відкриті конкурси на міністрів, там дуже багато хороших людей брало участь, і значна частина цих людей так і насправді і пішла після того працювати в уряд. Тому що ми пам'ятаємо перший політичний уряд після Майдану. Павло, ви були його членом, ви дуже добре пам'ятаєте, як це працювало, точніше не працювало. Або, скажімо так, працювало, але не так, як не так, як хотілося б людям. Працювало в інтересах певних конкретних осіб. І партії. І, власне, 2014 року восени нам вдалося переконати дві фракції і їхніх лідерів, не всі фракції вдалося переконати, що професійні люди потрібні в уряді. І тоді в уряд прийшли люди, які, власне, і зробили велику кількість тих реформ. Звичайно, не власноруч, вони привели хороші професійні команди, вони привели за собою західні гроші, які на ці реформи давали, і так далі. Коли ці всі люди пішли в 2016 році, після інтенсивних реформ 2015 року, то, власне, всі реформи загальмували. Це дуже легко пояснити. Американський філософ Кларк колись сказав, чим політик відрізняється від державного діяча. Політик думає про наступні вибори, а державний діяч про наступне покоління. Власне, політик ніколи не робить реформ, тому що він знає, що йому далі треба буде обиратися. І з нульовим або від'ємним рейтингом, якщо так можна сказати, він нічого не зробить вже більше. Чи ви справді думаєте, що це те, як думав Петро Порошенко в 16-му році? В 14-му році? Ні, в 16-му році, коли він вже призначав, маючи два списки урядів, один під керівництвом Гройсмана, Володимира Гройсмана, і другий під керівництвом потенційно Наталії Резько, ну, списки були якби різні. Він вибрав список з прем'єром Гройсманом. Я не думаю, що він думав про вибори, бо якби він думав про вибори, я
чесно думаю, що він, напевно, взяв би цей перший список з Ярецької, значно сильнішими кандидатами на міністерство. Там інша логіка була. Мені здається, що логіка називається лояльність. Просто. Логіка була дуже проста. На той момент Петро Олексійович думав, що Володимир Борисович є керованою людиною, яка буде повністю виконувати його накази. Сталося інакше. Виявилося, що це не так. І це, між який це урок має зараз для нинішнього президента? Якщо має. Ну, якщо б нинішній президент хотів би робити висновки з уроків попереднього президента, то він би зрозумів, що не можна призначати лояльних людей на всі посади, тому що це погано закінчиться. Президент Ющенко колись мав любих друзів, і після того любі друзі війшли вже в обіг української мови. І так само кожен наступний президент мав любих друзів, Янукович мав сім'ю. В часи президента Порошенка це я не пам'ятаю, як називалося, але так само якось називалося. І зараз ми маємо ту саму проблему насправді, тому що президент Зеленський, як ми бачимо, все-таки хотів би бачити на більшості посад своїх людей зі своєї команди. Проблема в тому, що люди зі своєї команди загалом меншою мірою економісти, фахівці з національної безпеки, фахівці з реформи освіти і медицини, а більшою мірою все-таки люди з однієї бізнесової команди в сфері шоу-бізнесу. Але повертаючись до професійного уряду, у нас в країні є люди, які могли б працювати і в професійному уряді, і ці люди зможуть зробити свою роботу, і ці люди приймуть на себе весь удар, і потім президент зможе їх звільнити і сказати, що от вони в усьому винні, але вони зроблять так необхідні нам хірургічні операції. І між іншим, після цього можна буде десь за рік до виборів призначити інший уряд, який буде трошки підліковувати в соціальному плані. Це, між іншим, відома технологія, вона, між іншим, працює. Але давайте поговоримо зараз. У нас на зв'язку Олексій Мовчан. Олексій, добрий вечір, ви чуєте нас? Так, чую. Добрий вечір, Павло. Олексій Васильович Мовчан, я бачу, ви лідируєте по виборчому окрузі 150, Полтавська область. Ви є від політичної партії «Слуга народу». Зараз у вас 42-21% пораховано або опрацьовано протоколів 97-65. Ось, ну, на другому місці, так, щоб наші слухачі розуміли, Живаго Костянтин Валентинович, самовисування, 23-16. Ось, ну, практично ви переможець, але ще не підтверджений. Чи я, Олексій Васильович, я правильно відображаю ваш статус? Так, це абсолютно правильно. Олексію, я знаю вас вже певний час. Ось, у нас зараз в суспільстві, ну, такі різні враження про ваших колег, багато ваших колег, які обрані. Ось, ми їх не знаємо, вас ми знаємо. Ви є випускники Могилянської академії, Українського католицького університету, кращих програм з економіки і з державного управління, і зараз ви є проєктним менеджером «Прозоро продажі». Ну, вас кришталево біла, чудова біографія, я вітаю вас, я надіюся, що все це буде підтверджено. Але тепер скажіть, що ви плануєте робити в парламенті? Ми тут з Валерієм Пекарем, я думаю, що вашим викладачем, напевно, що на обох програмах тут трошки фантазуємо, думаємо, яким буде уряд, як воно буде розвиватися. Ви розкажіть нам, як ви це бачите. Так, ну, по-перше, у мене, я для себе виділив два ключових напрямки. Да? Що треба робити? Тобто, перше, це я планую продовжувати ті речі, які я робив Прозоро, тобто впровадження інструментів відкритості і прозорості в державному секторі, тобто в законодавство, да, якщо ми говоримо про Верховну Раду. От. Тобто ми трошки цим займалися в Прозоро, як ми це могли робити із державного підприємства. Тепер, будучи народними депутатами, бо нас там буде кілька, у нас буде більш широка можливість це реалізовувати. І інший напрямок – це, безумовно, робота для регіону. Да? Тобто мажоритарку відмінили, але відмінили на наступне скликання. Да? А сьогодні ми обралися по мажоритарці, і ми маємо певні зобов'язання перед нашими виборцями, перед людьми, які нам повірили, яким ми дивилися в очі і про щось, ну, умовно домовлялися. Да? І, тобто, є певні проблеми, які треба вирішувати. Я вам скажу, що мій округ є таким собі трошки закинутим, тому що Костянтин Валентинович Живаго не дуже по ньому працював, він більше бізнесом своїм займався. От, а
Він був депутатом від вашого округу скільки разів? 4 рази, здається? З 98-го року він був депутат, тобто 21 рік. Він просто, скажіть, він вів не дуже активну кампанію, як ви його перемогли? Чи це бренд партії спрацював? Чи це ваш бренд спрацював? Чи це вся комбінація спрацювала? Що спрацювало? Це спрацював бренд партії, по-перше. По-друге, спрацював антирейтинг до Костянтина Валентиновича. Тобто людям потрібні були нові обличчя, і вони нове обличчя обрали те, яке підтримує президент. От, тобто, от і вони розуміли, що треба дуже сильно щось змінити з тим, що у них є сьогодні. Да? Тобто вони вже 21 рік з одним і тим самим депутатом. От, ну якби от такий фідбек ми отримали. Зрозуміло. Олексій, от завершальне запитання, все-таки, чи були у вас розмови між вашими колегами в партії, все-таки, які думки з приводу формування уряду, політичний чи професійний? Безумовно, із колегами із партії, які йдуть зі мною там Прозоро, та, ми говоримо про професійний уряд. Тобто, це люди, які можуть впроваджувати швидкі і якісні реформи. От. Але ми розуміємо, що їх буде, що партія велика, і 250 людей зараз зайде в Верховну Раду, і тому я не готовий говорити за всіх. Да? Тобто я говорю лише за тих, з ким я вів розмови. От. Дякую, Олексію. Дякую, це був Олексій Мовчан. Все ще кандидат, але по виборчому округу номер 150 в Полтавській області, це Кроманчук, Ігорішні Плавні. Ось, але він лідирує з величезним відривом зараз по округу і по виборах. Ось йому залишається там трошки більше, ніж 2% для того, щоб, по суті, бути підтвердженим як депутат. Бажаю вам успіху, Олексію. Валерій, я не знаю, якась рефлексія з цього приводу, що ви скажете? Я скажу, що, звичайно, в партії «Слуга народу» є певна кількість дуже достойних людей, які мають певний рівень економічних знань, які працювали або в бізнесі, або в громадських організаціях, які розуміли, як працює економіка. І величезна кількість людей, про яких навряд чи можна це стверджувати. І я розумію, що Олексій, який значну частину свого життя віддав впровадженню Прозоро, яке я вважаю абсолютно неймовірним проривом, українським проривом, як передача наша називається, да? Економічним проривом в сфері прозорих закупівель, який отримав масу міжнародних нагород і на сьогоднішній день, по суті, вже такий став золотим стандартом в сфері закупівель майже для всього світу. Я розумію, що Олексій, який цим займався раніше, може продовжувати займатися цими справами, а той, хто працював в Тамадо, може бути спікером парламенту, а от представники інших професій... Я розумію, що таки спікером парламенту буде просто інша людина. А от представники інших професій, фотографи, наприклад, весільні, і так далі, вони що, або продавці там на базарі є такі, безробітні, що вони будуть робити в парламенті? А при тому право голосу у всіх однакове. І з цієї точки зору президент наш часто каже про народовладдя, оце, власне, є народовладдя. Тобто от тепер, раніше парламент був дуже сильно відірваний від народу, тому що в парламенті сиділи більш освічені люди, багатші люди, люди з іншим способом життя, ніж простий українець, пересічний українець. А тепер парламент є такий самий, як народ. Ну, принаймні, перший час, тому що багатшими вони стануть десь приблизно через півроку, але на першій сесії вони ще будуть приблизно такими, як пересічний українець. І питання, як це все буде працювати. Я хочу повернутися все-таки до професійного уряду. На хвилинку, Валерій, якщо можна, у нас просто ще одна перерва. І сказати, що насправді в ситуації, коли корабель пливе в незнайомих водах, і вже вода десь хлюпає, і діти забігли в капітанську рубку, було б непогано, насправді, викликати капітана, старпома, боцмана і всю решту команди, які могли б принаймні зрозуміти, де ми пливемо і куди. Власне, дуже хотілося б розуміти, яким
чином це все буде. Ми про це поговоримо в нашій завершальній частині. В студії Валерій Пекар, громадський активіст, викладач кількох бізнес-шкіл. І ми також зателефонуємо Ярославу Рощишину з партії «Голос». Залишайтеся з нами, це Радіо НВ, дізнайся нове. Павло Шеремета. Економічний прорив. Завершальна частина нашої програми «Економічний прорив» сьогодні, в понеділок, 22 липня, після виборів. Ми наживо працюємо. В понеділок ввечері телефонуйте 044-237-0353 або пишіть на Viber 067-670-2057. В студії Валерій Пехар, який рекомендує мені змінити тему. Валерій, ми не встигли домовитися на яку. Окей. Давайте я тоді трошечки продовжу. Ми зупинилися на тому, нагадаю нашим слухачам, що розглянули два варіанти уряду, професійний і політичний. І мені здається, що зараз український бізнес вичікує, так само, як і значна частина українського суспільства, і дивиться, які перші кроки зроблять зараз правляча команда в умовах такої тотальної концентрації влади. Призначення професійного уряду на чолі з людиною, яка має великий авторитет в ділових колах, була би надзвичайно позитивним знаком не лише для українських підприємців, а й для іноземних інвесторів. І от, власне, про інвестиції ми можемо поговорити. І це прекрасно. Ось ми нікуди не зрушимося без інвестицій. І словацький досвід – це, між іншим, досвід залучення гігантської суми інвестицій, в першу чергу від німецьких автокомпаній, ось в першу чергу завдяки створенню привабливих умов і на національному рівні, і на локальному рівні. Вам слово, як залучати інвестиції? Як залучати інвестиції? Перше, чого насправді бояться всі іноземні інвестори, це непередбачуваності. Насправді світові компанії працюють в усіх країнах. Світові компанії працюють в країнах з надзвичайною корупцією, таких як Індія. Світові компанії працюють в країнах, які знаходяться в облозі ворожих країн, такі як Ізраїль. В країнах, в яких загалом не дуже зрозуміло, що відбувається, таких як країни екваторіальної Африки. І так далі. Світовий бізнес вміє працювати де завгодно. Єдине, чого хочуть іноземні інвестори, це передбачуваності. Передбачуваність – це якраз та штука, якій не вистачає Україні останнім часом. Мені здається, що перше, що треба було б зробити правлячій команді, це заявити про передбачуваність, заявити про той курс, куди вони збираються вести країну. Знаєте, я хочу сказати вам, що концентрація влади – це дуже добре, але дуже важлива картинка майбутнього, куди вести країну. Тому що, по-перше, саме картинка майбутнього згуртовує людей. На сьогоднішній день у людей, які голосували за «Слугу народу», є дуже різні картинки. Проросійська, проєвропейська, антикорупційна, анти-антикорупційна, якщо так дозволити висловитися, ліва, права. Всі ці картинки однієї мозаїки, і не можна просто показувати шматочки мозаїки, різні шматочки різним людям, точніше можна, але тоді це означає сісти на популістський шпагат, на шпагаті так довго не висидіти. Валерій, як вирішити цю ситуацію зі шпагатом, ми обов'язково поговоримо. Ви не проти, якщо ми зараз включимо Ярослава Рощишина, нашого друга? Ярославе, добрий вечір. Доброго вечора. Ярослав, ми тут в студії з Валерієм Пекаром. Шановне товариство, я чую. Так. Ми підтримували вас, я бачив. Валерій навіть ціле відео записував, здається. Так що ми раді, що ви... І не одно. Що ви є лідируючим кандидатом. Я все ще не буду говорити кандидатом, тому що вас, так як я зараз бачу, опрацьовано майже 95%, вас 1.5% переваги, ну, судячи з усього, все буде добре, ось, ви представляєте політичну партію «Голос». Як ви бачите зараз свою майбутню працю в парламенті, Ярославе? Ну, то там, зрештою, немає нічого такого нового вигадувати. У нас непогана програма, дуже гарні фахівці, які її писали, з доброю освітою, і треба буде її впроваджувати. Інша справа, що я свою місію я бачив все-таки трошки більше в гуманітарній сфері, знаєте, щоб ми не боялися
в Верховну Раду, в сесійну залу ввести трошки інший тип дискусії. Знаєте, дискусії не на позирання, такої з добрим наївним бажанням, відсутністю страху помилятися, з бажанням вважатися свої помилки. Знаєте, то людськість треба туди ввести, жертовність треба туди впровадити якусь трошки. От, бо я все-таки думаю, що наша основна проблема не в технократичних кроках, а наша основна проблема є якраз в гуманітарному хребті людей, які є у владі. І це якраз проблема. Я дивуюся, Ярослава, що ти не сказав ще слово «довіра», яке ти дуже часто використовуєш. Ну, про це можна півгодини говорити. Так, це довго. Власне, кінцевою метою цього всього мала бути підняття довіри до представницького органу. Дивіться, тут навіть є закладена вже свого роду протиріччя, що представницький орган, а довіри нема. Тобто кожен це відправляємо, якщо ми їм не довіряємо. От, і це треба однозначно виправляти. І це є в інтересах нових депутатів, тому що вони нові депутати ще 100 днів, ось, от потім через 100 днів вони будуть мати ту саму проблему, як і депутати попередніх скликань, коли вони вже є старі депутати. Ось. Ми абсолютно готові до того, що наступного дня нас вже будуть ненавидіти і навішувати на нас ярлики злодіїв і казнокрадів. Я думаю, що треба попередити про це всіх, але в тому і заключається служіння, щоб йти в сфери не надто чисті морально і трошки їх прочищати, просвітлювати. Ярослав, які є погляди в партії з приводу коаліції? Ну, бачите, ви мене питаєте зі Львова, які погляди в партії. По-перше, це є колективне рішення. Має зібратися фракція людей, які прийшли до парламенту, і прийняти рішення. Те, що я чув на внутрішніх розмовах, а також засобів масової інформації, є однозначне бажання брати владу в свої плечі і нести відповідальність за неї. Це означає, що треба йти в коаліцію, треба просто-напросто виторговувати ці принципи основні, які не можуть бути попрані. От, і відповідно компроміс у даному випадку нам треба переводити з категорії програшу в категорію досягнення. От, і це також одна з цілий, заради якої я хотів попрацювати. Просто в правлячій партії там 250 депутатів, фактично вже є більшість, з цієї позиції буде трошки складно вести переговори. Я думаю, що їх і не буде. Я згоден, але якщо подивитися на досвід роботи з людьми, і той, хто хоче трошки управляти людьми, знає, що в даному випадку домовлятися все-таки краще, щоб мати запас потужності для стратегічного розвитку і не схиблюватися потім на маніці на тимчасові домовленості з кимось. Тому в будь-якому випадку варто, я думаю, що розумний керівник піде на досягнення домовленості з іншими політичними силами, можливо, навіть не з однією. От, і це стане запорукою також такого поступального руху в майбутньому. Бо в іншому випадку, знаєте, люди, які дуже швидко, тобто довго не практикували в поліції, дуже швидко набрані до парламенту, вони, відповідно, можуть непередбачувано себе і повести. Тому я думаю, що коаліцію таки варто робити. Зрозуміло. Валерій? Ну, власне, я хотів, по-перше, тебе привітати, а по-друге, прокоментувати дві речі мені відізвалися. Перше, це гуманітарні проблеми, тому що я бачу, що в команді зараз немає, в команді президента, фахівців з гуманітарних проблем загалом, а вони є принаймні не менш важливі, ніж інші дві колони, ніж безпекові і економічні. І мені здається, що тут якраз внесок фракції партії «Голос» міг би буде значним. Так само, власне, як і в економічних проблемах, тому що якість економічної програми, підтверджую, дуже вона хороша і набагато вища. А по-друге, сказати, що мені здається, що все-таки команда президента не дуже налаштована на те, щоб з кимось домовлятися, тому що домовлятися у них має такі негативні конотації. Вони це називають договорняки. Вони кажуть, що це якраз те, що ми хотіли винищити в Верховній Раді, коли фракції мусили домовлятися між собою. Загалом тут вже хочеться згадати одного з керівників однієї північної сусідньої дуже агресивної держави, який казав, що парламент не місце для дискусії. От мені щось таке чується в цих словах. Ну, це, бачите, це ж наслідки Радянського Союзу. Ця вертикаль така, знаєте, в стилі «я начальник, ти сам знаєте хто». Відповідно, вона присутня досить сильно, і в тому числі в владних наших коридорах. І нам треба її цю вертикаль, таку негативну, поступово перетворювати на горизонталь, яка буде базуватися на лідерстві, на довірі. І відповідно,
буде поступальним, буде підставою для якогось поступального руху в майбутньому, для об'єднання всього суспільства в країні. Так, це затратна річ, це така трохи недячна річ, знаєте, це, як то, знаєте, свого роду закликати людей бути довірливими і слабкими, ніби йдеться спочатку, але насправді це в кінці, як казав Ганді, нас б'ють, а ми в кінці перемагаємо. Ярославе, дякую. Так. Я перервав вас. Чи ти ж хотів би щось додати? Ні, дякую. Ні, дякую. Тут коло мене зараз Іван Примаченко стоїть. Ми зараз з ним підемо до ОВК працювати разом. Успіху. Дякую. Це був Ярослав Рущишин, відомий львівський підприємець і меценат, власне кажучи, не тільки львівський, а український. Тут його біографія говорить, генеральний директор АТ Тротола. Він перемагає по 117 округу, але там ще 5% потрібно доопрацювати протоколів. Валерію, тут нам пишуть, ось, і давайте трошки інтерактиву тут введемо. Слушає гражданського активіста Пекаря, чітко прослежується мисль, що капітаном должен бути тільки Порошенко, а боцманом Гройсман. І тільки такі професіонали можуть спасти страну. Можна я одразу відповім? Історія, я вже закінчую, тут ще одне речення, за 25 лет эти професіонали так нічого і не зробили, що трошки, я думаю, ну, побільше, але так. По-перше, і Гройсман, і Порошенко є якраз політиками. Вони є політиками, і вони вели партії на вибори, тому назвати їх інакше, ніж політиками, не можна жодним чином. По-друге, якщо шановному пану здається, що в країні є лише два досвідчених менеджера високого класу, Порошенко і Гройсман, то це точно неправда. В країні є десятки досвідчених менеджерів найвищого ґатунку і сотні досвідчених менеджерів трошки меншого класу, трошки меншого калібру, які могли би бути міністрами, заступниками і так далі. Де знайти цих людей? Дивіться, читайте, вони на Фейсбуці всі є, вони постійно коментують економічні проблеми, гуманітарні проблеми, безпекові проблеми, залежно від того, хто в якій сфері є фахівець. Я не хотів би зараз називати десятки прізвищ, бо це не є в форматі нашої передачі, але я точно не мав на увазі жодних з існуючих політиків, а мав на увазі людей, які є фахівцями, професійними фахівцями в тих або інших сферах економіки, національної безпеки і гуманітарних проблем. Точно не політиків. У нас є дзвінок, Валерію, давайте послухаємо. Слухаємо вас, добрий вечір. Добрий вечір, ви в ефірі, слухаємо вас. Чи в етері? У мене запитання до пана Пекаря. З вашого дозволу, я зараз коротенько в кількох словах скажу свій прогноз, а ви скажете, в чому я помиляюся, чи в чому я, можливо, правий. Значить, Зеленський, порівняно із іншими попередніми, іншими своїми попередниками, є популістом, але популістом професійним. Як шоумен, він, звісно ж, вміє працювати за аудиторією, він, звісно ж, вміє вивчати запити, вміє дивитися і слухати, що від нього хочуть. Перед виборами він орієнтувався, грубо кажучи, на ватну аудиторію, так, і тому обіцяв там їм припинення бойових дій і всякі такі плюшки. Але тепер виборці в найближчі 5 років його не цікавитимуть, і його цікавитимуть західні партнери, от, зокрема, МВФ і всі такі структури, котрі йому там можуть чимось допомогти, фінансово, наприклад. Відповідно, я правильно здогадуюся, що тепер є велика ймовірність, що Зеленський дуже уважно прислухатиметься до всіх тих запитів, які до нас надходять із Заходу, і відповідно до цих заходів максимально лібералізуватиме українську економіку. Ну, там, дякую. Ринок землі, наприклад. Дякую, ми зрозуміли, дякую. Чудове Валерій. Запитання, насправді, і на нього треба відповісти таким чином. Звичайно, пан Зеленський справив дуже хороше перше враження на міжнародній фінансовій організації, тому що він прийшов підготовлений і розказав їм саме те, що вони хотіли почути. Але тепер виникає наступне запитання. Є Міжнародний валютний фонд, давайте дуже конкретно. Нам потрібно взяти в нього гроші, тому що інакше наша економіка не витримає. Це дуже проста річ. І тут ще варто зауважити, що це не тільки ці гроші від Міжнародного валютного фонду. Трошки, будучи в кількох наглядових радах, одна з них в банку, наші закордонні власники-партнери, вони запитують перше запитання, коли ми говоримо про ситуацію в Україні, вони питаються, яка буде програма з МВФ. Так. Вона впроваджується чи не впроваджується? Якщо не впроваджується, вибачте, ми про інвестиції поговоримо
через якийсь час, тоді, коли ця програма буде впроваджуватися. Павло, ви абсолютно праві, тому що для всіх міжнародних інвесторів МВФ це є такий знак, що ви йдете в правильному напрямку. Це не лише гроші, а це такий фактично, умовно кажучи, сертифікат, який гарантує інвесторам, що країна рухається в правильному напрямку. І, звичайно, що Міжнародний валютний фонд, так само, як і інші міжнародні фінансові інституції, питає, хто у вас уряд? Хто у вас уряд? Хто у вас ті люди, які будуть з нами підписувати угоду? Міжнародний валютний фонд делегація приїжджає вже в вересні. І ми знаємо, що пан президент хоче провести на День Незалежності перше засідання. Це дуже достойно. У мене питання, хто піде на перемовини в вересні з Міжнародним валютним фондом? Валерій, нам треба буде, на жаль, завершувати. Просто коротко, якщо можна. Ваша інтуїція, ваш досвід, що говорить? Яка ймовірність призначення професійного уряду? На сьогоднішній день, незважаючи на те, що я дуже багато збирав різну інформацію, спілкувався з десятками людей, ніхто не знає насправді, що є в головах тих людей, які приймають рішення. Рішення приймають буквально декілька людей. І давайте поки що залишимо 50 на 50, як в тому анекдоті, яка ймовірність, що ви вийдете з офісу радіо НВ і зустрінете тиранозавра Рекса. 50%, або зустріну, або не зустріну. Я надіюся, що вона трошки нижче. Да. Ми будемо чекати, ми будемо дивитися, ми дуже сильно пильнуємо, що буде робити нова владна команда. І український бізнес, і міжнародні інвестори, вони всі будуть дивитися. Дякую, це був Валерій Пекар, громадський активіст, викладач Кемеленської і Львівської бізнес-шкіл. Телефоном у нас був Олексій Мовчан і Ярослав Рущишин, майже обрані народні депутати. Чекаємо призначення уряду. Це найкритичніше рішення, яке зараз буде, яке, по суті, буде визначати вектор розвитку країни і ймовірність цього економічного прориву, про який ми завжди говоримо. Це був Павло Шеремета. Залишайтеся з нами. Зустріч наступного понеділка о 20-й. Радіо НВ.